Безпечний освітній процес буде пріоритетним завданням для Сумської територіальної громади і в році прийдешньому. Військовий стан в країні диктує свої умови. Онлайн, офлайн, змішаний процес, але діти мають вчитися будь-що. Укриття в підмогу. У вересні місяці було засідання обласної комісії щодо визначення форми навчання. І вона визначає форму навчання за наявності акта обстеження найпростішого укриття або договора, з яким склала відповідна школа і з організацією, яка розташована поруч. І в акті виконання ремонтних робіт прописана площа, площа всього укриття. Відповідно від площі може одночасно перебувати кількість дітей з розрахунку 1 квадратний метр на дитину. Тобто я не можу сказати, є школи потужні по 1200 дітей, а укриття тільки розраховано на 500 дітей. Тому тут уже буде, ми розуміємо, що освітній процес відбувається за згодою батьків, є дітки, які перебувають за кордоном, уже керівник разом з адміністрацією, з педагогічним колективом обговорюють питання, узгоджують розклад, робочий тиждень і організовують освітній процес. Капітальні ремонти в укриттях – це важливе і стратегічне завдання, щоб затишно і комфортно. Щоб дихати нормальним повітрям, щоб світло, наявність необхідних зручностей, меблі, запаси води і харчів, евакуаційні виходи – на все це мобілізували кошти з різних джерел. Було виділено 89,5 мільйонів гривень для виконання ремонтних робіт по облаштуванню укриттів і 22,2 мільйона гривень державної субвенції, яка надійшла на місцеві бюджети за умови співфінансування. Тобто цей заклад, в якому ми зараз з вами знаходимося, саме проводилися ремонтні роботи за цією програмою. З державного бюджету було виділено 4,8 мільйона гривень і 2 мільйона гривень було виділено із місцевого бюджету. Тобто проєкт ремонтних робіт коштував 6,8 мільйона гривень. Рік 2024 буде з незмінними пріоритетами. Це навчання в безпечних умовах. Тим більше діток – більше. Поступово сумські школярі повертаються в місто. Відтак освітні питання на порядку денному основних у міської влади Сум. Бюджет міста вже підписаний, можна дивитись на сайті. І ви побачите, що там темп не зменшиться. Ми будемо продовжувати приводити до ладу, і навіть буде проєкт на побудову нових укриттів, темп не зменшиться. Ми будемо нарощувати нашу мережу. Як буде наповнюватись бюджет, яка буде ситуація в країні, чим будуть жити територіальні громади, але так чи інакше, безпека дітей – аспект з домінантних. Задача така була поставлена всім громадам щодо захисних споруд, і всі прозвітували, що передбачені кошти, обов'язково передбачені кошти про збільшення ємності і кількості захисних споруд у наступному році. Головне – підготуватися і бути у тривожні моменти на всі 100, говорять посадовці, щоб без страху, в надійному місці і з вірою прийде час, і все буде добре.